Привіт всім моїм глядачам. Хочу привітати вас з сьогоднішнім святом Днем Незалежності України. І зроблю вам невеличкий подарунок. Планую аж два відео сьогодні зняти. Це перше з них буде у нас Keras 255 самоскид. Я їх замовив нещодавно, вчора вони мені прийшли. Якраз собі зробив такий невеличкий подарунок на свято. Ось в такій коробочці запакований. Тут фотографії автомобілів і причіпів, які випускає ще наш автопром. Ось з магазину радіатор мені прийшли ці два крази. Зараз розпакуємо і будемо дивитися. Ось такий Keras. Keras 255S самоскид. Історію я вам вже розказувати не буду, я розказував в попередніх відео. Просто подивимось сьогодні модельку. Я їх побачив, фотографії їхніх цих моделек мені вони дуже сподобались, припали до душі, як кажуть. Я вирішив їх взяти. Гарний колір. Пофарбований гарно, без всяких потьоків фарб. Чи клею. Фари зроблені окремою деталькою, значок на капоті, окрема деталька, звуковий сигнал і дзеркала, окремі детальки. Дзеркала зроблені з якоїсь гуми, вони такі м'єнькі, щоб не поламалися, вони гнуться. Щітки лобового скла, окремі детальки. Значок автопоїзда. На кабіні окрема деталька, просто профарбований. Лампочки. Так само профарбовані на крилах повороти і тут габарити. І також на бампері ще є. Фари вони профарбовані. Просто. Дуже гарний самоскид. Кузов піднімається. Помаранчевого кольору. Ззаду за кабіною запасне колесо і ящик для інструменту тут. Задні стопи просто профарбовані на кузові. Ось. Ось таке знизу глянемо. Знизу видно, гарно передні, задні мости, карданні пили, імітація двигуна, коробки передач, роздатки, газовивідна система, імітація двох баків, балонів. Знизу на кузові пише Keras 255S. Меденчина. Ось такі у нас крази. Давайте подивимось ближче.
Дякую за увагу. Сьогодні у нас був на огляді КРАС-255С самоскид. До нових зустрічей!